Тим часом змінився і розклад руху маршруту залізничний вокзал КПП «Порубне». Від завтра, 29 березня, безкоштовні соціальні автобуси до румунського кордону відправлятимуться два рази на день, а саме об 11 та 17 годині. Зміни у графіку викликані зменшенням кількості пасажирів. Нагадаємо, безкоштовні перевезення за маршрутом залізничний вокзал КПП «Порубне» розпочалися з 17 березня 2022 року. За цей час послугою скористалося вже більше тисячі людей.